для старих людей. Були такі куколки, були такі мальчики, і кому вже год, і кому ще два. За вікном вмере весна і кричить, щойно народжене літо. Друзі, всім привіт! Радіо Сковорода. Це програма «Люди» з Андрієм Чемесом. Програма, яка дуже хаотично виходить в ефір. Ніхто не знає. Це такий сюрприз, коли вона з'явиться. Але ми хочемо залучати більше класних людей. Їх не завжди можна витягнути в той момент, коли хочеш. Але сьогодні в нас таке сталося. Але буває так, що вони просто самі напрошуються. Таке теж буває. Та, друзі, в нас сьогодні Латекс Фауна, точніше Діма Зізюлін. Привіт, привіт, привіт. Привіт, Діма. До речі, ми поза ефіром тільки що сміялися і говорили, що якщо б в океан Ельзи треба було б якогось нового лідера, то Діма якраз підходить. Так, да, якщо вони мене візьмуть, то я буду дуже радий. Коротко розкажу нашу історію з групою Latex Fauna. Так вийшло, що ми колись робили перший Сковорода Фест, і ми думали когось такого класного запросити, нового, цікавого, такого, щоб дуже відповідав духу радіо Сковорода. І ми тоді запросили гурт Latex Fauna, і так виявилося, що це був перший їхній публічний виступ. Да. Це було на Ганку, на заводі.
Ну, хто з Львова, той знає всі ці локації, і це було дуже класно, дуже цікаво. І... Ну, грали ми, звісно, ужасно. Ну, це був перший виступ, гарно. Але що зробиш, що поділиш? Так, ну, так должно бути. Я думаю, що Радіо Сковорода і Латекс Фауна – це такий, знаєш, 100% матч. Uh-huh. І нам приємно, що цей перший раз був якийсь такий, знаєш, спільний. Душевний. Так, да, дуже душевний. Так от, чим ж зараз живе? Латекс Фауна, що у вас? Як у вас справи? Давай. Та нічого, переживаю, як завжди, розцвіт, буяння, любов і ніжність. Уже от чому у вас, да, сьогодні? Бо тому що ми приїхали на корпоратив. Ну, та корпоративи пішли. Та вже корпоративи пішли. У Львові. У Львові. У Львові. А що про Київ казати? Та це взагалі лучше не вспоминати. Ні, все клас, все клас, все клас. Тільки вперед. Постійно розвиваємося. Пережили мощну втрату, звісно, минулого року. Ти маєш на увазі Богдана? Так. Да. Це із сумного. Але, типу, йдемо вперед. Його найкращий друг Борис, тепер наш директор, він якби успадкував нас від... Продовжує справу. Так, да, він продовжує справу, тому що Бодя якби йому говорив, що є ризик, що його може не стати, і щоб він обов'язково нами зайнявся. Тобто Богдан, Богдан, да, відчував, він, тобто він знав? Ну так, да, він казав, якщо раптом зі мною щось станеться, я би тебе дуже просив, щоб ти, ну, типа, перейняв, взяв естафету мою і продовжив. Отак. Ну, можливо, не всі знають, Богдан, нагадай прізвище? Уцеха. Уцеха. Він був вашим директором, да, менеджером певний час, а до минулого року, на жаль, його не стало. Да, да, на жаль. І мені здається, що Богдан так дуже сильно за вас вболівав, я коли з ним зустрічався, ми переписувалися. Навірно, найбільше з усіх людей, які хоч якось були, ну, типа, дотичні до нас, це був самий ярий фанат, мощний, наш батя. Угу. Наш дружбан, ну, дуже сильна і хороша людина. Так, да. Пам'ятаємо Богдана. Так, да, давайте з сумним закінчимо. Так, і... Сам почав, ну і закінчимо. Так, якийсь такий у нас початок. Але, ну, знову ж таки, просто Богдан був дуже прикольний, ми з ним багато спілкувалися. У вас вийшов альбом «Аяхуаська», да. Нарешті. Вийшло там не так багато нових пісень. Ні, там взагалі, да, одна тільки вийшла. Ну, «Поліція», так? Ми ж випускали все сінглами. Mm-hmm. Ну, ми так собі вирішили, що ми, ну, типа, записуємо пісню, взяли, показали, випустили. А потім все це зібрали в альбом. Багато з видань вирішили, що нельзя так робити, це нечесно, і нас навіть не включили нікуди, типа, та що, це ж все сінглами виходило. Зборник пісень. Зборник сінглів, да, типа. Ну, але чому б і ні? Чому б і ні? Ну, і, по-моєму, нормально все вийшло. Ну, просто бачу... це альбом, який робився на очах у всіх. Ну, і скільки? 3 роки, здається, так? Приблизно. Ну, пісні, да, які записувалися протягом 3 років. Так, да, це зайняло 3 роки. Да. Це 11 треків зайняло 3 роки, так. Да. А виступ так само планується, про який обов'язково треба сказати. Це буде у Львові. Так, да, виступ відбудеться 15 лютого у клубі «Малевич». «Малевичі»? Так, да, да, «Малевич». Будемо збирати «Малевич». Прикольно. Давайте вже будемо збирати нормальні після хардкіз. Великі зали. Що після? Ну, хардкіз там недавно було. Або да, перед. Так, да. Думаю, будемо робити хороший, внятний і понятний і приятний концерт. До речі, в Києві так само, які ви вже майданчики зібрали, нагадаю. Атлас, 2 солдаута за рік. Угу. В Атласі десь більше 1000 приблизно. Та 1200 десь так. До речі, вчора в Атласі був класний концерт. Джангл. Можемо тікатися ж, да? Можемо. Ах. Ти концерт. Був, так? Так, да, я був, я просто, це п***ць, якщо чесно. Ну, от реально, самий ахуєнний концерт в моїй житті. Нічого собі. Прям, от реально, просто, ну, я не ждав, що так буде. Тому що я все там було дуже, мене, дуже багато людей, я бачу. Ну, так, да, тобто, я завжди ходив на концерт, і мені дуже тяжко було, що мене там фан-зоні давлять, ці, там, знаєш, ну, а тут я став. Постояв і весь концерт протанцював, взагалі офігенно було. Ну, я отримав колосальне удовольствие. Ну, джангл — це ж, звісно, уровень. Так ніхто не звучить в Україні. Ніхто. І, ну, ну, нема. Нема в Україні такої групи, в якої може бути такий саунд, яка може хоч на 1/10 конкурувати з джангл. Та ну прям. Та що, а хто? Ну, не, давай. Ну, давай. Ну, не, без обмежень. Латекс фауна. Латекс фауна в порівнянні з джангл, це, я от чесно, це просто дроч. Mm. Ну, це просто, наскільки непрофесійно і не круто, що в порівнянні з джангл, це просто, ну,
Ну, окей, добре, ну не знаю, там взяти як наживо звучить, наприклад. Ну, Джамала, мені здається, вони ну, десь... Ну, це таке щось... Джамала, вона півіця. Угу. Вона півіця, у неї... Вона купляє треки, навірно. Їх там роблять аранжування. Та, аранжування роблять однозначно. І вона вокалістка, в першу чергу. А там колектив, в якому 4 чи 5 вокалістів, які разом співають, і вони всі ще при цьому всьому, вони всі кінти з дитинства. Прикинь? Ну, це взагалі феноменально. Це феноменально, що вони не посралися за цей весь час. Це взагалі не, уму непостижимо. Ну, мені взагалі, це Англія, вона вже задовбала бути супер-мега-крутою. Ці Альджей, ці Фолс, ці Джангл. До речі, Years and Years будуть. Перед вами. Years. Перед вами буде 14 числа в Києві, будуть Years and Years. Ну, чи страшно. А потім, до речі, буде 1975, я їх дуже люблю. Да, буде 1 серпня. Так що, ну, прикольно, що загалом приїжджають, якось більше таких адекватів приїжджає. Вообще клас. Дуже багато адекватних команд приїжджають. Да, да. Дивись, минулого року були LJ і були Falls. Були. Це вже, ну, оце там, були що ти хочеш? Мої три любимі групи були вже за два, ну, типа, за рік, в принципі. Минулого року навіть у Львові були Nothing But Thieves. Да, це вже взагалі, я вважаю, дуже ок. Ну, мені не нравляться. Мені нравляться. Вони ракешник, ну що ти зробиш? Ну так. Давайте послухаємо ще з Latex Fauna. Зараз робимо маленьку перерву. І я хочу заанонсувати, що в нас є квитки на розіграш. Два квитки на розіграш В клубі Малевич. В клубі Малевич. Це буде майже після Дня Святого Валентина. Зразу після Дня Святого Валентина. Тобто, якщо ти хочеш справити враження свою жінку або на свого мужчину, хто там, які там в тебе вкуси, ми не знаємо. Ну, я не про... Я вообще... Не, ну я понял, все нормально. А що ти знаєш? Це є... Що лучше купити, звісно ж, білет на наш концерт. Або виграти. Або виграти. Якщо в тебе нема денег, і ти якби це. Так що розігруємо квитки. Зараз ми подумаємо, як ми їх будемо розігрувати. Напишіть нам щось хороше про групу Latex Fauna. Які вони молодці. Ми вопроси які задамо. І секретний, і хтось дасть відповідь. І всі дадуть правильні кучу відповідей. Потім попробую... А если я задам такой, если я задам такой вопрос, что как бы сложно буду угадать? Ну давай. Блин, який. Давайте подумаем сразу, який. Щось про Latex Fauna. Да, щось про Latex Fauna. Например, яка була альтернативна назва у групи Latex Fauna, коли вони придумали для себе назву? Так ніхто не прийде на концерт. Нічого, це було. Да, хорошо, можна, да. Навіть. Або ні, нехай придумають самі. Альтернативний варіант назви. Назви, ну це тоді політ фантазії. Ну хорошо, ми оцінимо, да? Да. Виберемо самий... Святіку скинемо. Самий лучший коментар, і ми виберемо. Ну да, да. Так, придумайте будь-яку альтернативну назву для групи Latex Fauna в команді. Да. Вона має бути уструмна, да? Як мінімум. Наприклад. А не каріочі, наприклад. Ну, а що, каріочі, що на нього? Ну, так собі. Але як би ти назвав? От скажи, яка була? Да, яка була? Була ще варіант Silicon Python. Угу. Ну, вона пишеться тяжело. Silicon Python. Silicon Python, да. Це, типу, щось було якесь зміст в цьому, чи ні? Ні, так як і в Latex Fauna, ніякого змісту. Так як і в Океанельзі теж. Да. Окей, давайте слухаємо пісню, і після чого повернемось. Привіт, це група Latex Fauna на радіо Сковорода. Ви слухаєте нашу пісню «Космос». Між кораблями стиковочки, нові космонавти, нові космонавточки. Нас сюди вела наукова практика. Welcome в нову галактику. Welcome в нову галактику. На зерних планетах зводять котачі з пахучої сосни. Всі, окрім мене, покинули ракету. А мене цікавить тільки космос і еротичні сни. Вроде бы Будда я, і я досліджую всі недосліджую.
поетичні сни. Повертаємося, пісня тільки що була гарна в нас на радіо Сковорода, «Латекс Фауна», Діма Зюлін. Ми говоримо про «Латекс Фауну», говоримо про концерти, про музику, про жизнь. Про жизнь. Бо з Дімою хочеться говорити про жизнь. Діма такий простий, свій хлопець. Обичний. Обичний. І хочеться поговорити про, ну, на тему наркотиків, тому що дуже часто... Ага, давай, це я дуже люблю говорити про дуже наркотики. Часто так само є, зустрічається якийсь такий стереотип. Стереотипна думка, якщо можна так сказати, що латекс фауна це щось таке, що класно йде, коли ти не дуже тверезому стані, ти або там трохи випивши, або ти під якоюсь травою, або під якоюсь іншою наркотою, і що музику так само ви пишете під якимись наркотиками. Ні, наскільки це взагалі все правда? Проясни ситуацію. Давай. В общем, наркотики я люблю. Наша музика особливо дуже хорошо залітає, коли ти хаваєш, наприклад, екстазі, да? Або той же MDMA. От дуже сильно хорошо вона заходить. Я сам как би пробував практично все, крім героїну. Як, в принципі, і більшість молодих людей. Але музику, ми, але музику, ну, я там про наших хіпстерів київських, клоузерських говорю. Okay. Так це. Але музику ми пишемо, робимо, ну, трізвячком. І взагалі, пацани в групі, в латексфауні, ну, не злоупотребляють психоактивними віществами. І я теж не злоупотребляю. Да. І випити я люблю, звісно, там, і буває, мене іноді заносить, але, в принципі, я людина притомна, у мене є робота, і я должен виконувати свої соціальні функції. Тобто вся музика, яка пишеться, вона пишеться на тверезу голову, правильно? І тексти так само? Ні, тексти я люблю писати, коли я прибухнув. А що ти п'єш? Та пофіг. Ну, горілка, коньяк, віскі. Ну, дивись, якщо пити горілку, під горілку треба закусь. А під закусь а ти, вже, ти гітару вже не візьмеш, бо тобі треба їсти. Ти треба брати руками помідори, ти брати сало, ну, да. З цибулю. А знаєш, як воняють струни, якщо ти взяв цибулю, і потім ти трогаєш струни. Вони дуже... Я можу собі ніяк уявити, як воняють струни. Тобто, під горілку ти реально писати трек не будеш. От з пивком – друге діло. Ну, але пивко, з вином пивко класно. Це таке дуже відносно. Ну, наприклад, цю лайм я написав вгашений в говно. Я взяв гітару такий. Отак, блядь, так смішно, думаю, ну давай далі попробуємо. Це особливо липе. Сразу же написав за 30 секунд цей припів, думаю, блядь, то класно. Ой, квоти. Так класно вийшло. А ну, бігом диктофончик записати, записав на YouTube. Коротше, припів зіграв, потім такий цей диктофон колонки підключив, включаю. Слухай, ну,
ух, красиво, реву, знаєш, от, ну, типа, ну, да, да, плачу, красиво. Або так красиво. Мене проняло, як би це, ліг на пол, на лінолеумі, лежу і плачу, включаю, кончилось, опять включив, і опять лежу, знаєш. Ну, це так було. А потім придумав куплети, коли їздив в село. Тобто, я собі просто уявляю цю ситуацію. Ну, дивись, в мене зразу то трошечки не складається, бо ти кажеш, що ти був п'яний в гамно, да. Але, типу, ти ж знайшов сили включити диктофон. Та ні, та ти що, в мене така толерантність до бухла, я ніколи не реагую і ніколи не шатаюсь. Угу. Я можу випити відро, ну, щоб мене уложити спати, це невозможно. Угу. Бо тому що я вже, там вже не печінка, там вже угольок. Тобто. Мені вже, ну, типу, мене нічого не пошатне. То ти так поки що думаєш. І я так, і я можу зайти в такий цей запой, що люди ужасаються просто. Як скільки, ну, тобто на пару днів реально? На тиждень легко. А робота що? Ну, беру відпуск. За власний рахунок. Ні, в мене там накопичилось багато, я багато роботи, так що в мене там графік великий. Окей, добре. Писати тексти тобі добре під алкоголь. Да, да, під алкоголь мені нравиться. Ну і деякі тексти і на трізвяк пишу. Наприклад, «Космос» написав трізвим повністю. І це єдина пісня? «Євпаторію» написав. Mm-hmm. А «Аяхуаску» трізвим написав. А от «Серфери» написав під колесом. Mm-hmm. Інші учасники, вони якось ви разом це робите? Чи це окремо? Я не можу з ними говорити. Ні, мається на увазі, от, наприклад, ну, ти писав там, що ти там п'яним писав, тоді якщо розповідав. Яка Лайм. Да. То ти сам тоді, ну, тобто це ти сам в кімнаті, вдома? Так, да, сам в кімнаті вдома, сам один. Угу. Зазвичай, коли із гітарою. Баришня моя десь відсутствує, ну, мені ж, як би, сочинять, музицирувати не дуже прикольно в присутстві чимось, ну, трошки некомфортно. Угу. Ну, а не коли нікого нема вдома, да, то я от зазвичай тоді беру собі чуть підвипити, ну, організовую собі столик. На одного. Да, там снеки, тут бухлішко, тут гітарка, і починаєш музицирувати, придумувати. Окей. Так і діло. Ну, дивись, тут треба так само, мені здається, прояснити трохи ситуацію. Тобто, uh-huh. Випивати, ніби тоді до тебе приходить натхнення. Ну, це, ну, якщо ти суті. Будеш це робити спеціально, от зараз я куплю бухла, щоб написати пісню. Ні, так не вийде. Але це воно потрібно бути якось само прийти, знаєш. Ну, типу, ти собі випивав, тут случайно взяв гітарку, наіграв, о, пішло. Ну, що якщо ти будеш спеціально старатися це зробити, ну, нічого не вийде. Ну, добре, от сидиш, ти вдома думаєш, прибухну я, да? Угу. Починаєш там щось собі трішечки прибухувати, і думаєш, о, мисль прийшла, да? Треба записати, треба награти. Десь так воно виглядає. Ні. В першу чергу, музикальна музика первична, вона диктує тобі потім текст. Музика спочатку. Музика первична, да. Тобто ти спочатку якусь гармонію граєш, і в тебе якась мелодія вспливає, і одразу ж ця мелодія рождає якусь стрічку. Добре, а от як народжується оце, ну, бо мені здається, це просто близько, бо я теж люблю випити. Яка передумова у того, що ти от знаєш, що ти от зараз ввечері хочеш трошки прибухнути? Тобі добре, чи в тебе якийсь депресняк? Типу, як ти оце відчуваєш? Я хочу трошечки прибухнути. Прямо кожен день? Звісно. Ну, то сумно, ні? Коли кожен день хочеться самому пити. Ну, але що маємо, те маємо. Така жизнь. З цим треба жити, да. Ясно. Якось ще живий? Ну, слава Богу. Я навіть бігаю по утрам, між прочим, Андрюш. Між прочим, хоч 4 км зараз пробіжу? Ні. Ні вопрос. Тобто після того... Ні, ну я як би чередую. Ну я ж не, ну ти ж бачиш, в мене ж сосуди не полопали на морді, і нос в мене не сизий, як би все нормально. Я, ну, тобто ти знаєш міру свою. Время збирати камні і время їх розбрасувати. Давайте ще закриємо тему алкоголю і наркотиків. Тому що ми мусимо сказати, що наркотики це зло. Посмотри, які. Ти сіги куриш? Ні, красава. Ну, колись трохи курила. Ну, я теж курив. Ну, по-моєму, саме зло це сіги. Угу. Понятно, що там героїн, все це. Ну, а яке зло в травці, наприклад? Ну, яке там зло? Ну, якщо багато, напевно, вживати, то там є яке зло. Ти знаєш, у мене є кент, який крутить наскільки офігенний бізнес, що він там, наприклад, там уже в місяць, ну, він невеликий бізнесмен там, да, але він там крутить діла, він там може там в місяць 18 тисяч доларів там скосить там спокійно, да? Ну, наприклад.
На траві. І цей чоловік не представляє себе, щоб він не встав і не покурив трави. Він каже, я без неї собратися не можу. Угу. Ну, так це що, добре, що ти без чогось не можеш собратися? Мені здається, що це не дуже ок. А якщо йому, якщо вона йому допомагає, а зла ніякого не робить. Ну, яке там зло? Або, наприклад, що погано в тому, щоб ти пішов на дискач і схавав колесо? Ну, що тут такого? Воно за рейтингом шкоди, реально, це Всесвітньої організації охорони здоров'я, воно на якомусь там 24-му місці. Далеко-далеко нижче. Ну, дивися, окей, сигарет, коли, алкоголя. Дивися, ну, це окей, коли ти, наприклад, там, скільки тобі років? 31. 31. Це окей, коли тобі там 31, коли тобі 27, 28, а коли приходить якась малолітня людина, наприклад, на ту саму дискотеку? Ну, я траку в 12 перший раз покурив. Ну, окей, а приходить якісь, не знаю, дівчинка 16 років на дискотеку, і їй там даєш колесо. А чому ми за неї повинні розбиратися? Це її життя, вона собі сама розбереться. Що, ми за неї повинні впрягатися, ми повинні її моніторити, її життя, вона собі рішить. То, що з нею случається, то з нею случається. Це її життя. Ну, але, окей, ми... 12-літньої дівчинки. Я шучу. Ні, ну дивайся. Якщо ми зробимо це так настільки доступним, що ця 12-річна дівчинка піде і буде їздити колеса, що нічого не буде плохо. Все буде з нею плохо. Чого? Тому що вона може з нею мало що статися з її психікою після того колеса. Там... Да, по-моєму, да. По-моєму, да. Скільки відбухла травм і взагалі негатива, який случається, що... Понимаєш, я ж Стального з Черкаської області. У нас чуваки йдуть на дискотеку, вони напиваються і б'ють друг другу морди один одного, калічать реально. А колісо ти сказав, ти що, когось хочеш ударити? Ти ж нікого не хочеш, ти ж хочеш піти обняти чоловіка, там, сказати йому якісь приятні речі, він тобі каже приятні речі, під травкою взагалі ніхто нікого не трогає. Та, коротше, по-моєму, нас дурять алкоголем і сигаретами. Які наркотики, на твою думку, мають бути легальними в Україні? Гриби, обов'язково. Гриби. Псилоцибінові. Трава. І екстазі. А чо гриби? Та гриби — це взагалі відкриті. Та гриби, вони ж типу галюцинані. Ні, я не пробував ніколи грибів. Ти що? Гриби — це просто обов'язково треба спробувати. Це обов'язково, тому що це просто... Ну що вони, роблять гриби? Це невозможно, осознання, ти вдруг осознаєш, що з тобою все хорошо. Що життя ок. Да, іменно так і є. А галюцинації вони не викликають? Та ті галюцинації, вони просто забавні, вони не страшні. Це просто галюцинація, типу, ти дивишся на рисунки на своїй ладоні, вони чуть-чуть двигаються. Ну що, тебе це сильно страшить? Я не знаю, ну візьми гриба і сядь за кермо. Ти, ти дивишся на дерево, і ти тупо дивишся на це дерево, тобі таке ощущення, що ти чувствуєш його лічність. Ти такий, дерево, я тебе уважаю. Все. Окей, друзі, ми все ж таки, я скажу від радіо Сковорода, не рекомендуємо вживати наркотичних засобів. Я рекомендую. А якщо вже так стається, що якимось чином ви їх десь там вживаєте, то робіть це, будь ласка, з повнолітніми, або самі принаймні будьте повнолітніми і повністю відповідаєте за свої вчинки. І слухайте Латекс Фауну. Слухайте Латекс Фауну, це однозначно в будь-якому випадку. Навіть якщо трішки прибухнете, вони теж класно заходять. Так, кстати, на гриби прибухнуть теж неплохо. Якщо бетріп, можна порівнятися. Все, закриваємо тему наркотиків. Наркотики – це зло. Тут поставимо 3 крапки, нехай вже там кожен собі як хоче, так це і розуміє. Може, повернемося до тебе. Це ти начав. Ну, звичайно, що я начав. Я просто начав, тому що я розумію, що оце, ти ведучий. Оце репост. Оце був репост, розумієш, все це, що ми наговорили. Ти працюєш в рекламі. Так. Да. Інші учасники групи Latex Fauna теж працюють по якихось своїх роботах? Да, якісь де свої. Де вони, що вони роблять, розкажи нам. Барабанщик Максимка, він project manager серед програмістів. Вони там пишуть всякі програми, він відповідає за те, щоб ці програми виходили. Ілі там софт якийсь, чи ще якийсь IT-шник. Веб, чи веб. Mm-hmm. Да, коротше, IT, да. Басіст у нас журналіст. Твій колега. Я ж не журналіст, ти я ж журналіст? Рекламщик. А я думаю, я закінчив журналістику, я ж працюю в рекламі. А Саня Клавішник у нас
наскільки я пам'ятаю, бренд-менеджер якогось там бренда. Угу. Але щось там зв'язано з логістикою. В общем, у нього все там тяжело, мутно, там Китай, вся серія схеми, коротше, ну. Не знаю, в общем. Окей, толком не розумію. Костя, не знаю, працює він зараз десь кимось чи не працює, ну щось в нього вічно там туди-сюди. Я, власне, до чого питаю, чи настав вже такий момент, що Latex Fauna дійшов до якогось такого рівня, що люди вже можуть заробляти суто на музиці? Ні. Скільки ще потрібно часу? Не знаю. Скільки ніхто. Потрібно корпоратів, концертів, так далі, щоб можна було займатися суто музикою? І знову ж таки, чи ви хочете? Понімаєш, просто ми можемо, да, переключитись на Latex Fauna і, типа, мати якісь гроші і жити. Ну, у мене, і, наприклад, я не знаю, там, як, я так розумію, що у мене в барабанщика і в клавішника такий, поки що такий дохід від нашої роботи, що їй тяжело буде, ну, перекрити музикою. Угу. І ми на нього підсівши, типу, на хорошу зарплатку. Отак. Хороша зарплатка — це скільки? Це вимірюється тисячами доларів. Тобто кілька тисяч доларів — це, да, для вас оплата, да, зараз? І на Latex Fauna ви не можете заробити це кілька тисяч доларів? Не можу. Звісно, дивись, у нас 6 чоловік в групі. Тобто, якщо навіть по самій ці, ну, ти заробиш там, то треба заробляти в місяць 15 тисяч доларів, щоб поділитись. Щоб всім поділитись, да, тому що ми всі порівну інвестуємо, ну, інвесторами групи. Тобто, все, що ми заробляємо, ми вкладаємо далі в групу. Щоб там зняти кліп. Ну, коротше, в економіку групи вкладаємо. Собі не розбираємо. Але ви хочете дійти до цього моменту, що тільки, звісно, понятно, тільки що музика, тільки Latex Fauna буде основним видом питаємося роботи? Питаємося цим же, ну, куди йти. Україна, бачиш, така, ринок маленький дуже. Ну що, де виступати? Львів, Київ, Харків, Одеса, Дніпро. І що? А далі що? Більше нема де? Ну, то чого, можна пробувати кудись там в Польщу рухатись, там якась діаспора може ходити на концерти. Я, інші групи якось їздять. Ніхто на цьому не заробляє. На цьому ніхто не заробляє. Вони їздять туди, щоб поїхати в ноль. Угу. Ну, це в ноль поїхати. Ну, класно поїхати в Штати, приїхати там, ну, це ноль. В найкращому випадку. Ну, хорошо, 100 доларів зароблю. Тобто, значить, треба піднімати гонорари, щоб просто виступати в Україні постійно. Так, да, виходить якось так. І бути затребуваним дуже на всяких приватних, типу, штуках. Типу корпоративи, весілля? Так, да, так, да, так. Да. Речі, на весіллі ви виступали колись? Ні. Тільки корпоративи поки що? Угу. Ну, але це вже прикольно, що є компанії, які з Latex Fauna замовляють на корпоратив. Ми ще й думали, що чого вони не з'являються, взагалі. Угу. Ну, все вже більш-менш... А як на корпоративі, до речі? Я пам'ятаю, коли говорив з Женю, що він казав, що вони так не дуже люблять виступати на корпоративах, тому що там люди, що ніхто не дивиться, їдять, да, і не дуже звертають увагу. Да, да. Тому треба виключити всю цю свою самолюбие і грати в пустоту. Mm. Да, це взагалі неприємно. Все-таки свої концерти — це набагато крутіше. 15 лютого у Львові буде концерт Малевичі. Малевич. Latex Fauna. А в Києві буде, до речі, десь якісь виступи чи ні? В Києві? Чекай. Будуть, коротше. Да, у квітні, коротше, буде, да, виступ. Я великий якийсь, да? Який сольний концерт. Так, да. Сольник у Атласі знову. Я пам'ятаю, що тільки починалося радіо «Сковорода», це був 2015 рік, це був такий постмайданний період, коли українське було, ну, таке дуже затребуване, і тоді багато говорили про нову хвилю української музики, і до тої нової хвилі української музики тоді відносили, наприклад, там онуку Джамалу. Тепер онука Джамала — це вже такі... Корифеї. Таке гарне слово ти підібрав. А з'являється ще новіша хвиля. От мені здається, от Latex Fauna десь от в тому... Трошки ще новіша хвиля. Ще новіша хвиля. Можливо, після вас ще є якась новіша хвиля. Я думаю, що точно є якісь ще молодші групи. Але все ж таки, от ви, як оця наступний крок після онуки Джамали, з кого би ви ще віднесли от в це коло? Latex Fauna, да, в когорту молодих корифеїв. Об'ять хороше слово. Когорту нових корифеїв. Адам. Так. Блюм Скорда. Йо. Так. Тут там ще. Ну, це зараз це Шітель. Ну, той, що раніше. Майопія, да, колишня Майопія, Шітель. І, ну,
є ще багато всяких колективів, які, як на мене, діляють оце то шах в нікуди, які от це питаються ділять на англійському язиці. Ну, типа, треба ребятам цим не займатися, я вважаю. Mm-hmm. Просто треба робити мову, якою ти відчуваєш, тому що нема жодного кейсу в Україні англомовної музики. Жодного, навірно, да? Який успішний і комерційний. Вже вони вже повністю розпалися? Так, да, повністю. А хардкіс перейшли на українську, бо поняли, що, що? The hardkiss, I'm sorry, sir. Hardkiss. Хардкіс перейшли на українську, бо зрозуміли, да, що да, тут що воно не, краще. Не работає воно. Uh-huh. Ну, тому що ти не можеш англійською завивати той ринок, і зіні мене, там є джангл. Ну, да. Там ти з цими ребятами не поконкурируєш. Там ти дуже не здивуєш. Можеш, що, хоч гопки скачи, но ти мене ізвіні, нічого в тебе не получить. Ну, типа, ну, поки що кейса нема жодного. Mm-hmm. Ну, навпаки, в нас є інший антикейс, наприклад, Самадаха Браха, які співають українською, ну, і заходять. Ну, і трошки англійською в них теж, наприклад, трохи треків. Ну, це, коротше, це етніка. От в етніки є, як би, фішка. Є можливість заполучити чуть-чуть западного ринка, тому що вона інтересна, ти розумієш. А питатися конкурувати з брітосами на брітоському, I'm sorry, go out. Добре, а якщо говорити про російськомовних? Російськомовних? Ну, типа, може бути. Ну, куча ж людей над ній чувствують, знаєш. Ти ж просто, ну, можливо, от російськомовний контент, він більш ширший, ніж україномовний, тому що ти кажеш, що група Latex Sauna не може вийти там за Львів, Київ, там Дніпро і так далі. А можливо, якщо б Latex Sauna співали ще трохи на російській, то пішли б там кудись в Росію? Так нас в Росію звали не раз вже виступати, ми відмовлялися. Питання в тому, типа, російськомовний ти чи українськомовний, це питання твоєї лічної чесності до самого себе. Якщо ти должен робити так, як ти чувствуєш. Якщо ти видумуєш, грімаснічаєш і пишеш тією мовою, на якій ти не чувствуєш, то це повний отстой, ну, типа, це некрасиво. Просто по відношенню до себе, до своїх слухачів, це нечесно. Просто. Ну, але я думаю, що багато українських, типу, локально українських артистів, вони спеціально співають російською для того, щоб гастролювати в Росії. Тому що вони думають, що так їм там більше шансів. Ми їхніх мотивів чітко не знаємо. Але ми можемо сказати, що ті ребята, які заточені, щоб їхати в Росію, вони і справді російськомовні. Ну, немає українськомовних чуваків, які спеціально роблять російською, щоб їхати на Росію, типу, там виступати. Тобто, якщо Дорн, Дорн їздить в Росію, то він і є російськомовний, він на ній, ну, це йому чувствує, він нею живе, він нею дише. Це його, як би, ну, типу, це його життя. Ощущення реальності. Mm-hmm. Воно російськомовне в нього. І він, ну, типу, він так існує. Там Константин той же, да? Ті ж там, я не знаю. Время і стекло, так. Да. Ну, типа, вони такі, вони російськомовні, в них російські мозги, і вони туди настроєні. Ну, типа, так вони, такими вони є. Ніхто, по-моєму, не зустрічавши українськомовних ребят, які, типа, спеціально роблять російською, щоб їздити в Росію. Такими були бумбокс, поки не було всього 2014 року. Вони чітко розуміли, що нам треба там 7 треків російською мовою, 7 треків українською, щоб і там їздить. Тим паче, що типу, Хливнюк, він такий білінг, він сам із Черкас, черкаси такі то російські, то українські. Я думаю, що він і так відчував. В Latex Sauna запрошують в Росію з виступами. Ви як на це реагуєте? Відмовляємося. Чому? Тому що ми кажемо, що є кілька причин, 4 причини, чому ми не можемо їхати. Перша причина – басист не може в'їхати, бо він є журналістом, він не в'їзний. Гітарист теж не в'їзний. Третя причина – якась там ще, а четверта причина і основна, пишемо, поки РФ не перестане щемити Україну, ми до вас не поїдемо, пішли в жопу. Угу. Але ти думаєш, така позиція мала би бути всіх українських артистів? Тобто не виступати? Хто як хоче. А що, що їх судить? Чи що? Ну, він вважає, що йому так треба. Ну, ми не можемо поїхати в Росію грати, тому що якби ми ж тут живемо серед наших людей. І у мене, наприклад, з мого міста двоє моїх людей, яких я знаю, загинули на фронті. Ну, як я можу поїхати туди і там грати? Ну, мене не поймуть.
Угу. Я себе теж не пойму. Але це багатьох розуміють і нічого. Ті самі, не знаю, там «Время і стекло», це вже, всі, ну, як би, Дорн, це, вони всі їздять. Це їх, ну, їм так ок, пожалуйста. Ну ми ж не поїдемо, ну ніхто із нас не поїде. Тобто позиція до тих, які їздять, має це бути нейтральна. Це не патріотизм і не якась громадянська позиція. Просто так просто не може бути. Ну, типа, ми ж не можемо їхати розважати людей, які спокійно живуть в країні з тим, що їхня країна убиває наших людей. Ну, добре, а як ставитись до тих, які їздять? До них взагалі ніяк не ставитись? Ніяк. Тобто це ну, що, хочуть, їдуть, їх хочуть, ні. Ну, не нема знаю. Позиції, немає. Нема. Ви так. Дорна того, ніхто, ну, не має якоїсь критичної маси, щоб його осудити. Чи там Бабкіна, чи там Сансея. Ну, немає от якоїсь критичної маси, щоб їх осудити. Просто ми, типа, так робити не будемо. Скоріше всього, не хочемо. Але тих артистів ми поважаємо, чи ми їх засуджуємо все ж таки? Чи нам пофіг чи на них? Ну, це вже такі, знаєш, поважаємо, це, типу, засуджуємо. Ну, просто це, ну, це думки, які є в суспільстві. Тобто блокувати концерти, не блокувати концерти, ні, поважати, блокувати, не поважати. Ні, звісно, блокувати ні. Ну, типу, це його лічне діло. Це його лічне, це він сам перед собою відповідає, чи йому це ок, чи не ок. А питання людей, приходити на його концерт чи не приходити? Так, так, але блокувати, от це от, що-то, кому-то що-то мішати, ні, зачем? Це взагалі, мені кажеться, тупо. Мені здається, що всі ці блокування, ну, це все, як би, акції кому-то вигодні, по-любому. Так, ну що, друзі, хочеться нагадати, що в нас є квитки. Да, скільки? Скільки? Два? Два. Може більше? Святослав, може більше? Скільки, може більше. Скільки придумає? У нас є завдання написати альтернативну назву «Латекс Фауні» в коментах під цим відео. Угу. Ми вже говорили, що не був можна використовувати. Силікон Пітон. Силікон Пітон не використовувати, вона вже зайнята. Можна придумати щось інше. Коротше, це не наше завдання придумати назву, а це ваше завдання, якщо ви хочете потрапити на концерт групи «Латекс Фауна», тому пишіть якісь свої альтернативні, бажано прикольні. Звісно, остроумія. Якщо у вас не вистачає остроумія, ви плохо в дисципліні юмора, пожалуйста, уберіть свої руки від клавіатури. Так, пишіть свої коментарі, будемо дуже дякувати всім, хто напише. І Діма особисто вибере, так? Да, ти собі там подивишся? Звісно, звісно, так. Так, ну що, тоді всіх чекаємо на концерті. Всі, 15-го. 15-го. Ви можете заходити закачувати альбом Айохуаська. Да. Ви можете, якщо не хочете його закачувати за гроші, можна його безплатно послухати. Можете на SoundCloud. Можна на YouTube, до речі. YouTube, дуже, дуже зручно на YouTube слухати. Скачайте. А можна скачати? На торрентах. Та, звісно. На торрентах, треба буде подивитися. Так, ми завжди дуже раді Латекс Фауні. Ми стежимо всі пісні. От я сьогодні нашого музичного редактора питаю Назара, кажу: Назар, а які в нас там пісні є в базі? Він такий, типа, всі. Скачав же ж. Та вже давним-давно. Не купив же ж? Так, може ви скидали. Це то током є. А, ні. Да, ну ці ж FDR, кстати. Вам же приходять джинги? Знані пірати. Ні, не приходять. Приходять. Приходять, так? Да? З моїм цим, що слухайте на Сковорода. Мене... Да, що там було? А. Новий альбом? Ні, яке, що він начитував, нагадай, Назі? Під космос. А, ну все, начитував клас. Щось. Там. Так що, любимо, слухаємо Латекс Фауна. Я впевнений, що слухачі радіо Сковорода теж дуже люблять Латекс Фауна. І ви мусите приходити на їхні концерти або запрошувати їх на корпоративи. Так. Да. І платить нам много денег. Щоб українська музика розвивалась і розцвітала. Все, всім почуємось, побачимось. Мене звати Андрій Чемес. То були люди. І слухаємо щось на завершення від Latex Fauna. Uma música da Latex Fauna sobre um policial sangrento das favelas de Rio de Janeiro.